вже другий рік поспіль ЦНАП допомагає внутрішньо переміщеним особам реєструвати їх пошкоджене майно. Тепер, на жаль, є і постраждалі сміляни. Нагадайте їм, який алгоритм дії в такій ситуації, коли постраждало твоє майно. Так, дійсно, в зв'язку з тими подіями, які в нас трапилися на світанку 15 серпня, жителі нашого міста також з прилеглих районів, так скажемо. З прилеглих районів, так, звісно, є постраждали від того, що в них пошкоджене майно. Зареєструвати своє пошкоджене майно є такі практично три варіанти. Самий простіший, самий легкий варіант – це кожен, ну, можливо, не кожен, хто має в своєму смартфоні додаток «Дія». Ви заходите туди, там є послуги, і в послугах є відновлення. Заходимо туди, пошкоджене майно, і там алгоритм, там все прописано. Ви вводите свої дані, якщо є фотокартки, фотознімки того, ви можете їх туди підтягнути, це не обов'язково, просто вводите свої дані, паспортні дані, код ідентифікації, ну там все йде, алгоритм розписує, показує, веде, і дуже просто це зробити через саме додаток «Дія», щоб нікуди не ходити, нікуди не звертатись. Другий варіант – це можна в себе вдома на комп'ютері зайти на портал «Дію», і там також надається ця послуга, але для того, щоб зайти на портал «Дію», треба зареєструватись на цьому порталі. Для того, щоб зареєструватись, повинен бути електронний підпис, тобто ключ. Якщо в людини цього всього немає, можна прийти до нас. Ви звертаєтесь в ЦНАП. Обов'язковим для цього в особи повинна бути зареєстрована електронна скринька, тобто повинна обов'язково бути електронна адреса, куди будуть надходити ці повідомлення про пошкоджене майно. З собою необхідно мати паспорт і код ідентифікаційний. Ми вводимо ці всі дані в реєстр і потім людині надходить вже повідомлення на її електронну адресу, який йде далі, йде алгоритм, що проходить, які відбуваються процеси із цією її реєстрацією, цією заявою. На що необхідно відмітити? Електронна адреса обов'язково. Ще в нас, коли ми реєстрували раніше пошкоджене майно для наших переміщених осіб, якщо це кнопковий телефон, «Дія» дуже часто не підтягує. Обов'язково повинен бути сенсорний телефон. Якщо немає в особи сенсорного, можливо, у когось із родичів, обов'язково повинен бути сенсорний телефон. Просто вони, коли до нас приходять, номер телефона – те, що іменно сенсорний. Тому що «Дія» може так не підтягнути. Ще хочу повідомити, що якщо дійсно людина одинока і вже старенькі дідусі, бабусі, звичайно, що електронну скриньку вони самі створити собі не можуть. Ми допоможемо. Підходьте, ми вам допоможемо створити цю електронну скриньку через наш комп'ютер. І ще обов'язкова умова, що їхнє нерухоме майно, їхній будинок чи квартира повинні бути зареєстровані в реєстрі нерухомого майна. Дуже багато наших відвідувачів, вони не розуміють, що от якщо в мене є там договір куплі-продажі, в мене є свідоцтво про право власності, але яке було видане до 2013 році, тому що державний реєстр почав працювати у нас з 2013 року. Якщо ці документи, не обов'язково зараз треба це перевірити, якщо у вас ці документи до 2013 року, тому потрібно звернутися до нас, до державного реєстратора і зареєструвати їх в державному реєстрі. Ми на пошкоджене майно заяву прийняти в будь-якому випадку можемо, але якщо майно не зареєстровано в державному реєстрі, то там ніяких дій відбуватися не буде. Це майно просто, ну, його там немає і ніяких виплат, нічого людина не отримає. Так що тут обов'язково повинно бути зареєстроване майно в реєстрі нерухомості. А як людям це зробити, якщо у них не зареєстровано? Підходити, брати свої документи,
власник повинен обов'язково підійти власник з тими документами, які в них є, чи то договір куплі-продажі, чи то договір дарування, чи то свідоцтво на право спадщини, які є документи, підходити сюди, паспорт, код і до державного реєстратора. Єдине, що у нас зараз працює електронна черга, треба попередньо обов'язково записатися.